В Авдіївці через постійні обстріли російських окупантів проблеми з опаленням та електрикою. Українська сторона вкотре ремонтує пошкоджені бойовиками лінії електропередач. Найманці відмовилися надавати гарантії безпеки. Як працюють наші комунальні служби під ворожими обстрілами? Дивіться в наступному сюжеті. Звуки вибухів і нескінченна канонада пострілів. Бойовики цілий день б'ють по Авдіївці та її околицях. Хтось ховається в підвалах, а хтось працює. Менше зробити! Розрив тільки що був. Так? Де? А ми к цьому привикли вже. Треба просто не обращати внимання. Так. Не звертати увагу на обстріли ремонтники в прифронтовій зоні вже звикли. Працювати доводиться в екстремальних умовах. Адже саме від них залежить, чи буде світло і вода в місті. Роботи припиняють тільки, якщо противник починає масовані атаки. Міняємо трубу просто стару на нову. І все, проходилось. Стара труба, вже 20 років. Так, під звуки пострілів, які добре чутно звідси, на Авдіївському коксохімі проводять реконструкцію. Матеріал є, все остальне погода дозволяє, працюємо. А вистрілу не боїтеся? Та, в принципі, ні, за 3 роки привикли. Тільки на територію Коксохіму за 3 роки війни прилетіло 320 снарядів, поранено 50 співробітників, убито 10. Серед них слюсар Сергій Кругленко. На місці загибелі – пам'ятна стела. Саме жутке – отець своїми руками ставив. Вони біжали, просто обстріл був. Летели мины. Вот они с первого цеха бежали к нам, скажем так, себе домой. Прятаться. Не добежали. Під вогнем бойовиків часто опиняються і лінії електропередач, і водопроводи, і дороги. Противник б'є і по житлових кварталах. Будинки відновлюють силами місцевих комунальних служб. Ремонтники працюють теж, попри постійні обстріли. На даний момент времени, как бы, по большей части проводятся аварийные работы, которые позволяют сохранить те или иные строения, которые пострадали в результате боевых действий. Стіни пошкоджені снарядами, робочі зашили дерев'яними плитами. Ми його відгородили від цієї пропасті. Далі тут потрібні серйозні люди, проєкти, щоб він мог сім'ю позвати додому, дітей, щоб ми тут ходили і не падали в пропасть. З коштами на відновлення будинків в Авдіївці, як і в решті прифронтових міст і сіл, допомагають волонтери та міжнародні організації. Адже питання з компенсацією за зруйноване житло поки що на державному рівні не вирішене. Хто дасть мені фінансову допомогу? Хто мені двір поставить? Государство. Где это государство? Какое государство ставите? Все за деньги будут покупать. По вопросу компенсации пока ничего, абсолютно не знаю, как оно будет, что. Ну, жизнь идет, продолжается, восстановим, будем жить. Я думаю, что все равно мы победим, по-любому. Наталія Савченко, Геннадій Вівденко, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер».